Місто мужніх героїв і невтомних трудівників, досвідчених майстрів і креативної молоді. Скарбниця юних талантів. Місто, що зберігає історію і щодня будує своє щасливе майбутнє. Місто-волонтер і місто-патріот. А гордість нашого міста – ви, його мешканці. Тож святкуємо разом день народження рідного міста. Я від імені міської ради, від імені депутатського корпусу, від імені виконавчого комітету виказую слова глибокої поваги до наших високоповажних гостей. Я вдячний нашим почесним громадянам міста і вам глибока повага від громади. Ви є наша гордість, наша слава. Я вдячний всім вам, шановні громадяни. Я вдячний всім вам, шановні друзі, за вашу невтомну щоденну працю, за те, що ви кожен день, кожну годину, кожну хвилину свого життя живете і працюєте з ідеологією прославлення України, прославлення Кіровоградщини, прославлення нашого міста Кропивницький. Я щиро бажаю всім нам радості, процвітання. Моя пропозиція до вас одна, єдина. Будуємо місто далі разом. Слава нашому місту, слава Україні! А у далекому 1864 році міською думою Єлисаветграда вперше було засноване звання почесного громадянина міста. Це високе звання – вдячність містян нашим представникам громади, які мають видатні заслуги, користуються загальною повагою і беззаперечним авторитетом. Кропивницькою міською радою прийнято рішення присвоїти у 2021 році звання «Почесний громадянин міста Кропивницького» Павлу Леонідовичу Штукману. Уважаемые земляки, я хочу поблагодарить мэра нашего города Андрея Павловича Рачкуковича. Я хочу поблагодарить депутатов городского совета за столь высокую оценку моей деятельности. Вы знаете, я обожаю наш город, я обожаю его историческую часть. Улицы Дворцовая, Нейгауза, Панченко, Перспективную и многие другие. Это огромное, интересное и неповторимое в рамках Украины культурное наследие. Дорогі друзі, тримайте святковий сувенір від муніципального молодіжного жіночого хору «Сріблясті голоси». Традицією проводжаємо облесками квіти як символ високої шани, поваги і пам'яті від громади міста про всіх воїнів-визволителів на меморіальний комплекс «Фортечні вали», а також одному з видатних фундаторів нашого міста Олександру Пашутіну та корифею українського професійного театру Марку Кропивницького. За заслуги першого ступеня нагороджується Титаренко Лілія Станіславівна, директор навчального виховного об'єднання першого та третього ступенів «Мрія».
почесною грамотою Кропивницької міської ради та виконавчого комітету нагороджується колектив народного хореографічного ансамблю «Світанок», художній керівник Максим Печененко. Березюку Сергію Вікторовичу, провідному інженеру служби впровадження та супроводження проєктів науково-виробничого підприємства «Радій». Ірині Миколаївні, водію тролейбуса служби експлуатації комунального підприємства «Електротранс». Місто Кропивницький вперше в Україні влітку розпочало вакцинацію жителів віддалених мікрорайонів за допомогою виїзних мобільних бригад. Ми вдячні водіям комунального підприємства «Електротранс», медикам, які працювали у вихідні, і нашим невтомним головам квартальних комітетів, які згуртували сотні пацієнтів. Подяки Кропивницької міської ради та виконавчого комітету оголошуються Мечкало Галині Володимирівні, медичній сестрі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Кращий благоустрій багатоквартирних будинків, диплом за зайняте перше місце отримують мешканці будинку по вулиці Хабаровська, 7. Нагороду та сертифікат на суму 10 тисяч гривень отримує начальник ЖЕО номер 2 Олена Петрусенко. За зайняте друге місце отримують мешканці будинку по вулиці Юрія Коваленка, 9. Нагороду та сертифікат на суму 7 тисяч гривень отримує голова правління ОСББ «Колоски» Ігор Гавриш. Просимо номінантів зайняти свої місця у залі. Тепер вулицями Кропивницького їздитимуть 12 нових автомобілів екстреної медичної допомоги, які обслуговуватимуть жителів обласного центру. Оснащені сучасним обладнанням, повноприводні, вони вільно гасатимуть по Завадівці і Старій Балашівці. Щирі вам оплески, друзі! Найочікуваніший фінал. Вчора наш міський голова разом із громадою урочисто відкрили рух транспорту відремонтованою вулицею Вокзальною. По ній на свої маршрути поїхали ще 10 нових автобусів. А сьогодні, святкового ранку, незважаючи на дощ та негоду, відкривається і новий маршрут 7А, який з'єднає спальні райони Жадова і Попова з Лелеківським масивом. Комфортні тролейбуси на автономному ходу поїдуть через центр, арку, вулицю Братиславську. Є нова дорога, є новий транспорт, є новий маршрут. Отакий день народження міста Кропивницького!